Патриотичка, ми цим пишаємось. Від 17 січня українці готуються до Святвечора. Його ще називають «голодне куття». Адже цілий день до самого освячення води слід дотримуватися суворого посту. А на вечерю ставити на стіл лише прості страви. Перед водохрещенням востаннє ворожили на долю. А ще дізнавалися, якою буде погода, якщо ввечері дме сильний південний вітер, літо стане дощовим. А якщо завірюха, чекати її також і на Масляну. Вітаю вас, мої друзі! У студії для вас працює Антон Поцелуєв, і вже за мить я розповім, чи завітають до нас цього року хрещенські морози. А у вівторок і насправді провіщається посилення холодів. Щоправда, досить незначне. Середньодена температура по країні становитиме мінус 2 градуси. Втім, протягом дня стовпчики термометрів падатимуть все нижче, тож до ночі мороз стане трохи міцнішим. По всій території очікується сніг. Що ж, природа готується до свята. Зараз дізнаємось синоптичну картину по регіонах більш детально. Отже, в центрі країни опівночі від 2 до 1 холодних градусів, по обіді 5-3 з позначкою мінус. В Полтаві та Черкасах до ранку хмари майже не з'являтимуться, проте згодом вони огорнуть весь небосхил і піде сніжок. В Кропивницькому трохи посипле вдосвіта. На півдні затемна, стовпчики термометрів покажуть 0, а в обідню пору від мінус 4 до плюс 1. В Сімферополі на початку доби йтиме мокрий сніг, в Херсоні вночі сніжитиме, а в Одесі на світанку. Ну а далі в цих містах крізь сіру ковдру визиратиме і сонечко. 18 січня відзначається День Вінні-Пуха. Добре і радісне свято створене, щоб вшанувати автора дитячих історій, які полюбилися всім. Саме Алан Мілл створив образ кумедного ведмедика, який наспівує чудернацькі пісеньки і шаленіє від меду. Що ж, сьогодні гарна нагода прочитати про нього книгу або ж вкотре подивитися чудовий мультик. Проте все це після прогнозу погоди. На заході країни за добу температура коливатиметься від 3 морозу до 0. Ніч на всій території регіону буде ясною. У Львові небо залишиться чистим до самого вечора. В Рівному на світанку трохи прокружляють сніжинки. В Івано-Франківську по обіді піде сніг. На півночі затемна від мінус 3 до мінус 1 градусу. В денні години від 5 до 1 холоду. В Чернігові та Житомирі сніжитиме до ранку, потім без прояснень. У Сумах в темну пору на небосхилі пануватимуть зірки, та на сході сонця все застеле сіра пелена і посипле сніжком. На сході опівночі стовпчики термометрів покажуть від 1 морозу до 1 тепла. По обіді 3-1 із позначкою мінус. Всюди прогнозується сніг, місцями мокрий, атмосферний тиск нижчий за норму 735 мм ртутного стовпчика. 18 січня відбудеться перша повня у 2022 році. Цю січневу подію в різних народах називають місяцем тиші, місяцем холоду або ж зими. Астрологи ж вважають, що цей день слід провести у спокої. Тим більше місяць у повні зійде в інтуїтивному знаку рак, тож емоції вируватимуть на межі, але і це мине. А ми повертаємося до наших синоптичних прогнозів. На Луганщині протягом доби температура коливатиметься від плюс 2 до мінус 2. В Луганську до ранку йтиме дощ, в Северодонецьку зі снігом. Ну а потім тут розпогодиться і почне визирати сонечко. В Валчевську в нічні часи сніжитиме. Згодом опади минуть, проте небо залишатиметься хмарним до вечора. На Донеччині опівночі від 0 до 1 градусу тепла, опівдні від 3 до 1 морозу. Всі 24 години в Слов'янську йтиме сніжок, в Донецьку тільки до ранку. А в Маріуполі на сході сонця вщухне мокрий сніг, і до кінця дня в цих містах прогнозується похмура погода. На Дніпропетровщині затемна, стовпчики термометрів покажуть від 1 градусу з позначкою мінус до плюс 1, потім 4-3 холоду. До світанку в Павлограді та Дніпрі сніжитиме, далі небо залишатиметься хмарним. В Кривому Розі доба пройде без опадів і без прояснень. Вітер змінних напрямків, поривчасти до 9 метрів на секунду. І наостанок зазирнемо до нашої столиці. У Києві вночі температура становитиме 2 морозу, в день 3 холодних градуси. Тут сніжинки кружлятимуть в досвітній час. Згодом опади зійдуть на Нівець, проте до вечора буде похмуро. Атмосферний тиск, як і всюди в Україні, нижчий за норму. І це була вся інформація про погоду на вівторок, 18 січня. Бажаю вам, мої друзі, завжди знаходити час для піклування про себе. У цьому вам допоможе і вода торгівельної марки «Петриківська». Це чистий, безпечний та корисний продукт, розроблений для регулярного споживання. Питна вода «Петриківська» – природне відновлення вашого організму. На все добре!